Вітаю з міста Героя Харкова, з міста Залізобетон. Ми починаємо роботу 6-го Харківського міжнародного безпекового форуму. Наша ідея почала розвиватися ще з періоду, який ми називали гібридна війна. З 18-го року в Харкові започаткували зібрання людей, скажімо так, не равнодушних. Я думав, як назвати таких людей, і думаю, що можна назвати їх алармісти. Тобто ті люди, які думають про безпеку, не тільки власну і безпеку сім'ї, а й безпеку країни, нації. І ми залучали до наших форумів експертів, громадських діячів, науковців, військових. Хоча я думав, що ми не будемо розбиратися в суто військовій тематиці, тому що ми цивільні все ж таки люди. Але історія складалася не так, як, можливо, ми думали. І от вже в 21-му році, перед початком Великої війни, ми запросили поважних військових експертів, і вони і сьогодні присутні. А я хочу на початку сказати слова подяки організаторам цього заходу. Це німецький фонд Конрада Аденаура в Україні, його філія в Україні. І це інформаційний центр Майдан Моніторинг. Велика дяка і наша шана тим, хто підтримує такі заходи. Вони потрібні особливо в Харкові, де відчуття небезпеки завжди було особливе для тих, хто думав про майбутнє. Тому що наш сусід не є толерантним, гарним і таким, яким ми хотіли бачити його. Це агресивна країна з імперськими, так би мовити, планами, яка ніколи не визнавала незалежність України, і сам факт існування нас як нації, як українців і як держави. Ну, власне, сьогодні ми пропонуємо 4 дискусійні панелі. Кожна панель буде мати свою тематику і своїх експертів. А я почну на правах модератора першу панель, яка має таку тематику, обернуту вже в майбутнє. Чи породить досвід російсько-української війни нову філософію національної безпеки? Я хотів би відштовхнутися від попереднього нашого форуму 21-го року, в кінці року, коли вже хмари насувалися і зарубіжні політики твердо казали, що війна буде, а ми не вірили. От ми тоді зібралися ще в Харкові, в готелі Харків, в конференц-залі, а зараз ми вимушені вести нашу трансляцію з підземелля, я б так казав. Це захищене місце, і ми не будемо перерватися тому на тривожні сигнали, які по Харкову кілька разів на день ми чуємо. І я знову повертаюся до 21-го року. У нас була панель, на якій зібралися 3 експерти, 3 генерали. Ну, ми обговорили питання гібридної війни, але не встигли поставити питання, а чи буде великий наступ на Україну. І тоді ми, поза нашим планом, о 18.00 ще раз зібралися, і 2 поважні експерти, які біля мене, зараз я їх буду представляти, вони дали свою оцінку ситуації.
уже зараз можливості по формуванню за два місяці вони можуть додати 25 батальйонних тактичних груп. І того десь 56, можливо. Є резерви на більше? Є резерви на більше. У нас 54, оці 260 тисяч людей, це 50 тисяч батальйонних тактичних груп, тобто баш на баш, це дуже складно відвоювати, наступати, я хотів би сказати, але є одне «но». У них дуже потужні повітряно-космічні сили, де є ну, і в сухопутних ракетні комплекси. Ми от боролися з Сергієм Павловичем у нас, щоб зробити 15 років. Приходить міністр Єжель, наприклад, в Москву, в Росію план 2-3 доби його там закручують, літаком возять по всім містам бойової слави, де він раніше служив, від Сходу і по всій країні. 7 діб, приїжджає вітіля, Сапсан відміняють, не потрібен і все таке інше. Варіанти, як вони почнуть. По всій країні вже проводяться операції по дестабілізації ситуації внутрі нашої країни. Це антивакцинація, це Вагнергейт, ну багато що. Для чого? Це в тому числі економіка і підвищення, можливо, комунальних виплат і так далі. Ми ж розуміємо платіжки, і можливо, повідключають газ, можливо, повідключають нафту і так далі. Це чому визначається місяць чи на другий? Тому що це саме буде пік загострення ситуації, і тоді, якщо саме в цей час починати бойові дії, якщо він рішиться, то ефект буде досягнути максимальний. Це зрозуміло. Це один варіант, коли так відбувається. Другий варіант – це на напряму, це протистояння зі Сходу. Тут теж говорили, спираюсь на це, паспортизація. Що це таке? Раніше рускоязичні, да? У нас рускоязичні воювали 65% в АТО. Рускоязичних було 15-й рік, розумієте? Так вони зараз не просто рускоязичні, це громадяни Росії. І там довести в швидким до 100 тисяч, ну і так далі, нарощують ці можливості. Про що розмови? Вони це завжди використовують і будуть використовувати зараз. Взагалі ніяких ілюзій не повинно бути. От этот казус Белі, вони завжди знайдуть привод. Як німці колись в Польщі знайшли, як радянські з Фінляндією війну починали, обстріляли свої батареї, а потім знайшли. Вони теж знайдуть це не питання, щоб ви розуміли. Так от, це другий варіант, вероятний. Але є особливості. Чи зможуть вони набрати таку кількість, щоб була перевага військовослужбовців в 3 рази? Є у них можливість? Є, відповідаю. Зараз немає на поточний час всього 40, от, а в нас 56, але набрати можуть. А якщо ще застосують повітряно-космічні сили, то буде дуже непросто. Але ситуація зараз така, допомагають союзники, найбільш потужні за всі 8 років. Ми з цього почнемо, щоб відштовхнутися, так би мовити, від цих думок. Ну і пора мені вже представляти учасників першої панелі. Поруч зі мною генерал-лейтенант у відставці Романенко Ігор Олександрович. Ну, ми його знаємо, він часто з'являється на екранах, людина медійна. Він продовжує працювати в оборонній сфері. І він засновник фонду. Як фонд називається? «Закриємо небо України». «Закриємо небо України». Дуже добре. А з іншого по боку, релігійним всім цим подіям, я хотів би сказати, що нагадати, по-перше, що у нас три лаври, потужніші три лаври на території України. Але всі вони дві були. Учасник АТО 14-16 рік, мені так здається, так? І зараз він активно працює як експерт громадської організації. Як називається? Підкажіть, ваша. Центр вивчення і протидії гібридним загрозам. Центр вивчення і протидії гібридним загрозам, так.
От наші експерти, повторюю, саме вони були у нас на початку грудня 21-го року. І давайте ми почнемо, Романенко Ігор Олександрович. Він сказав, що ми пробивали багато років ідею ракетного щита, так? Так. І кожного разу це зривалося. Тобто протягом там 15 років по різним причинам, в більшості завдяки дії представників п'ятої колони, причому в вищих ешелонах нашої влади, і політичних, і військових, на жаль, цей проект, який одночасно називався Сапсан, а пізніше Гром-2, зараз він відкладувався, не фінансувався. А це був проект оперативно-тактичного ракетного комплексу, ну там по обмеженням, які на нас накладали, до 280 кілометрів. І в порівнянні з тим «Іскандером-М» російським, який ми на собі зараз дії відчуваємо, а також китайським, саудити відібрали саме український проект, тому що він був найбільш ефективний, по оцінці ефективність ціна і мав перспективу. Але відносно цієї перспективи я вже говорив, яким чином впливали і наші міністри оборони на той час, і, ну, і політичні діячі, так чи інакше, ми провели перший ескізний етап цього проєкту. Він зараз живий, продовжується, і ми вже маємо наслідки його застосування. Я маю надію таку і буде мати далі перспективу, але на той час от таке відношення до нашої безпеки. Тобто питання стояло, щит це був би протиповітряне і формування протиракетної оборони, які у нас не було, а система стримування за рахунок комплексів таких Сапсан, це всього на 300 кілометрів, але він має потенційні можливості на більшій дальності, 500 і більше. І коли до війни я там приймав участь деяких у Скабєвих виступів, поки ще не захлопували, не закрикували і так далі, я їм говорив, що прийде час, проходили іспити наші зброї на полігонах, вона говорила про те, що це папірці, які Україна намагається закидувати там чи тиснути, як би показувати на Росію чи всьому світу. Але все це, що тоді проходило іспити, воно зараз працює. І Нептун, який потопив флагман Москву, і Сапсан, пізніше Гром-2, і зараз які, і інші потужні наші розробки, але народжувалися вони в такій боротьбі і протидії, на жаль, представників п'ятої колони, які існували і досі залишки є в нашій країні. Отже, що важливо? Ми технічно, економічно могли мати розвинену ракетну програму, яка була би, я б сказав би, профілактикою цієї війни, так? Так? Ворог мав би на це зважати. Упереджувало би дію. Так, це упереджувало, але це не було зроблено. Ви ще, до речі, цікавими, мені сподобався фрагмент вашого виступу, коли я передивлявся. Ви уділили увагу оцьому РПЦ в Україні, ви казали про лаври, так, згадали про цього папа, якого називають Паша Мерседес, що це небезпека, це гібридна загроза в Україні. І зараз це актуалізувалося. Це представники той же п'ятої колони, але серед релігійних діячів Російської православної церкви, треба речі називати своїми іменами, Українська православна церква Московського патріархата, це філіал, який завжди себе проводив імперський, виконував тут завдання. Я в 15-16 році приймав участь в проведенні заходів антитерористичної операції і говорив тоді, і зараз підтверджую, що спеціально для того, щоб з'ясувати, що ж себе виявляє лавра одна, яка там знаходиться на сході,
настоятелем її був духовник безпосередньо Януковича, і що вона там, монастирі, все. Так от я, як людина, яка прослужила 40 років в Збройних силах України, 53-й рік в сфері оборони, тружусь далі. Хочу сказати, я побачив там в монастирі всі чітко організовану військову структуру, налагоджена діяльність, управління, забезпечення і таке інше. І ми бачили тоді, не говорячи вже пізніше, що це були осередки допомоги сепаратистам, російським силам, які себе відповідним чином поводили. І те, що в нас є три лаври, всі вони відносяться до московського патріархату, це неприпустимо. Значить, як себе цей Павло поводив Мерседес, і тому ті процеси, які все ж прийшли і відбуваються зараз в Київській лаврі, я думаю, не так багато часу пройде це діде Депачаєвське, ну і на сході. Тобто у нас не повинно бути жодних ілюзій. Тобто боротьба, фактично війна йде в сфері військової, політичної, культурної, релігійної і таке інше. І тут проявляти якусь слабину, це все буде на користь нашому ворогу. А критерієм, на мій погляд, може бути один. Любі події, дії одної людини, родини, колектива і все таке інше – чи є це на користь безпеки нашої країни? І якщо є, значить треба це реалізовувати, і в тому числі в цій сфері релігійної. Тобто, якщо є загроза, вона сама не зникне. Тим більше, що за цією загрозою стоять інтереси іншої держави, і вони працюють на те, щоб ця загроза залишалася в Україні, і вона була реалізована. Тепер, Сергій Павлович, до вас. Значить, коли я придивлявся ваше... спіч минулого разу, я звернув увагу на те, що ви казали про стратегічне розгортання, як передбачення того, що може бути велика війна з боку противника, і відповідно на стратегічне розгортання з боку України, Збройних сил України. І ви попереджали, що буде погано, буде велика небезпека, якщо ми не встигнемо за противником, якщо наше стратегічне розгортання буде запізнюватися. Чи я так правильно зрозумів вашу думку? Перше – це закони війни. Широкомасштабна агресія розпочинається з повітряної операції. Мета повітряної операції – знищення системи ПВО противника, знищення його авіації. Проводиться ця операція путем нанесення ракетно-авіаційних ударів по аеродромам, средствам ПВО, пунктам управління. Вона довго тривала по часу. Друга позиція, що виходив я в прогнозі. Це розуміння законів гібридної війни. Согласно закону гібридної війни, застосування бачення директивне російського військово-політичного керівництва, застосування Збройних сил відбувається на кінцевому етапі агресії з використанням активно діючого фронту на території країни жертви. І цей активно діючий фронт створюється опозицією внутрішньою, яку створює агресор, і силами спеціальних операцій. Так вони бачать в теорії свої погляди на війну. Так я оцінював ситуацію весною. Пройшло півроку. Зараз я оцінюю, що агресія можлива. Все-таки я вважаю, що вона маловірогідна, але вона можлива. На цю думку, що вона можлива, мене наштовхує позиція наших партнерів, які відверто кажуть про цю загрозу. Весною цього не було. Я думаю, що вони обладають інформацією, яка дозволяє їм сказати, що агресія дуже і дуже вірогідна. Позиція Путіна. Він переконався, що позиція Заходу підтримки України не зменшилась. І він стоїть перед вибором. Три варіанти. Перший. Перший варіант – лишить все так, як є. З кожним днем Україна стає все сильнішою. І якщо зараз дуже складно провести агресію і
завоювати Україну, то через місяць, через півроку, через рік це стане все складніше і складніше, а в якийсь момент просто неможливо. Другий варіант. Сматувати удочки і виходить з Донбаса. Його загризуть там собственно виращені там ці кадри, яких він виростив у себе в Росії, за те, що він програв війну. І третій варіант – спробувати розрубати Гордієв узел мечом шляхом відкритої широкої інтервенції. Дуже небезпечно, якщо одна сторона, противник, випереджає іншу сторону в стратегічному розгортанні. Якщо це відбувається і стоять готові для наступу групування на наших кордонах, до речі, 200 кілометрів – це якраз та відстань, де вони повинні стояти. Далі вони переміщуються в вихідні райони для наступу біля кордону і через сутки переходять в наступ. Так пишуть, значить, статути, директиви і так далі, основи застосування Збройних сил. Це якраз не треба заспокоювати, що вони нібито далеко стоять. Це суточний переход. Так воно повинно бути. Так от, якщо ми допустимо, що він випередить нас в стратегічному розгортанні, ми створюємо передумови для нього, для проведення операції «Бліцкрига». Путем нанесення потужних ударів, використовуючи непідготовлені Збройних сил, вирішить ті питання, які він перед собою ставить. Я був переконаний і висловив в своєму виступі переконання, що наші військові – це не складно, це ази військової науки. Наші військові все це розуміють, і наші військові зможуть довести все це до політичного керівництва. На жаль, оперативне розгортання, стратегічне розгортання Збройних сил проведено не було. Ми свідки цього, кожен на своєму місці, це бачив я. Приймав теж певну участь в подіях, які відбували 24 лютого. Не був призваний резерв першої черги, оперативний резерв першої черги, не були поповнені до штату військового часу навіть ті військові частини, які не потребували відмобілізування. Не виводились вони в район бойового призначення, навпаки. На київському напрямку бригади оперативного призначення Національної гвардії, яка дислокувалась до Петрівцях і мала обороняти Остовський аеродром, за два тижні до цього була знята і перекинута на схід країни. Ви бачите, наскільки вільно росіяни проїхали до Каховської, ТЕС не зустрівши там на цьому напрямку взагалі військ. Пункт обладнання предстоящого району бойових дій. Усіх притча на язицях, що зняли міні-поля на напрямку Кримського перешийку. Ну це далеко не все, це набагато ширше це поняття обладнання. Це куча мостів, які могли бути зруйновані на Кримських каналах, або на Здвіжі, на Тетереві, на уже ці ті річки, які протікають від кордону з Білорусі до річки Ірпінь. На жаль, все це зроблено не було. Виникає питання, чому? Ну, не я. Не я думаю, все наше товариство не має на меті шукати винних. Ми мало знаємо про обставини, в яких обставинах приймались ці рішення. Ми тільки можемо сказати результат. Результат стратегічне розгортання Збройних сил не відбулося, незважаючи на всю очевидність, необхідність його проведення. Важливі цього моменту підкреслюю, не в плані пошуку зради і винних існує якийсь фактор. Цей фактор вплинув на прийняття рішення вищим воєнно-політичним керівництвом нашої держави. Якою інформацією обладало керівництво нашої держави, як приймалось рішення, механізм прийняття цього рішення, наскільки військові володіли повністю ситуацією, наскільки вони були наполегливі в тому, щоб все-таки провести стратегічне розгортання, ми не знаємо.
Но цей фактор діяв. І небезпека полягає в тому, чому піднімаю це питання, я особисто, що я не переконаний, що цей фактор впливу на прийняття рішення військово-політичним керівництвом держави, він знищений. Звести все до рівня фігури начальника Кримського управління Служби безпеки України, підкажіть прізвище, навіть не згадаю, ну це, мабуть, не дуже вірно, що от він впливав в ситуацію, здав південь України і так далі, і тому подібне. Хто він такий? Начальник Служби безпеки Кримського обласного управління, Кримського лавка. Все набагато ширше, і навіть це не обмежується паном Бакановим, який відсторонений від посади за неналежне виконання своїх обов'язків. Цей фактор існує. Я підтримую, мабуть, все-таки, за старогою, але підтримую позицію опозиційних сил, які кажуть, що зараз важливо не розгойдувати ситуацію, а згуртуватись для того, щоб перемогти Російську Федерацію. З іншого боку, і нарвати такий фактор дуже небезпечно. І було б добре, якщо б не позиція, а сама влада розібралась у всіх цих механізмах, які впливали на прийняття ним рішення, дала чіткі, можливо, навіть зараз дала б чіткі відповіді і прийняла чіткі рішення по нейтралізації цього фактора. Отак я бачив питання, пов'язані з цьому. І ще один момент, який витікає з нашої. Якщо в мене буде можливість, я можу зараз сказати. Ну, я хочу просто вклинитися. Да. І, можливо, наші зараз думки співпадають. Я знаю вашу концепцію, що все-таки Путін проводив спеціальну таку чекістську операцію, що це не було теж по законам військової науки. Те, абсолютно. Да. Одна із завдань, тож, яку ми з правительством там розібратися, а що ж таке було на цьому початковому етапі війни? Абсолютно дивні, незрозумілі дії російських військ агресора, які валили колонами на нашу територію, не думаючи про тили, виявилися вперед-вперед, розчаюючи комунікації. Я не знаю, чи можна вивести на екран, є там хтось живий, те, що ви зараз демонструєте. Воно на екрані. Значить, в засобах масової інформації опублікована от така таблиця, яка демонструє, яка відноситься до першого етапу війни. На військовій мові це називається розрахунок марша. Я підтверджую ідентичність, ну буквально через короткий час після її захоплення я мав можливість ознайомитися з нею, виконуючи, працюючи в той час командування Сил територіальної оборони в розвідуправлінні. На цьому, в цьому розрахунку марша є дуже цікава деталь, яку мало хто звертає увагу. От ліва колонка, ви бачите, будь ласка, курсором проведіть, що там є. От у лівій колонці позначені підрозділи, які просуваються в колоні. Попереду йде так званий авангард, він йде з випередженням хвилин 40. Цей авангард складається з парашютно-десантного батальйона і, зверніть увагу, отряд міліції, оперативний отряд міліції, спеціальний отряд швидкого реагування Національної гвардії, отряд міліції особового призначення. Вони йдуть попереду головних сил, вони йдуть головних, голові колони. Нема наступ, в якому попереду йде міліція, а за ними йдуть Збройні Сили. Так не проводяться. Цей факт показує, розкриває, як бачили дії, свої дії і можливу ситуацію ті, хто планував цю операцію. Вони були абсолютно переконані, що військ на їхньому шляху немає. Вони були в цьому переконані. Вони передбачали, вони знали про те і були переконані, що територіальна оборона зброї не має. І вона дійсно не мала зброї 24 числа, 25-го тільки завозили складів, які знаходились
достатньо далеко від пунктів постачання від району дій територіальної оборони. Вони передбачали, ймовірно, що, можливо, дороги будуть перекривати мирне населення. Вони вийде мирне населення плакатами, вийде міліція, МОН, СОБР по російській привичці дубінами постукає по головам, покаже, хто тут господар в хаті, і на цьому поїхали далі. Взагалі, це було їх бачення. Це бачення не могло бути сформовано безпосередньо за день до того, як відбулося вторгнення. На цих принципах будувалась замисел операції. Ми не побачили на картах і на картах противника оцінки. Ну, марш взагалі здійснюється два види марша. Коли передбачається зіткнення з противником, і марш, коли не передбачається зіткнення з противником, є певні свої особливості. Так от, по характеру рішення, яке було прийнято, по характеру дій, це здійснювалися марші, які не передбачали взагалі здійснення противника, зіткнення з противником. Вони були переконані, що спротиву не буде. Що їх переконало? Я думаю, що переконало і небезпідставно переконало. Це ті спеціальні операції, ті гібридні операції, які дозволили всередині України, причому на достатньо високому рівні, створити такі фактори впливу на воєнно-політичне керівництво, що вони були переконані, ці фактори впливу неподолані. Можна їхати попереду, маючи міліцію, і нічого там, так сказати, не буде. Ми повинні враховувати, ще раз хочу підкреслити, цей фактор існування, можливості існування цього фактора, ми повинні розуміти, аналізувати і бути готовим, що він може ще десь проявити. Дякую, Сергій Павлович. Ігор Олександрович, ви можете ще спитати? Я теж в тих записах на той час, які робилися, хотів би звернути увагу, крім того, що вже було сказано, на те, що роль і значення, оскільки є фахівець протиповітряної оборони і протиракетної оборони, яка у нас тільки зараз народжується, декілька днів тому, як відомо, і президент, і воєнно-політичні представники анонсували, що зайшли у нас три батареї комплексу Patriot PAC-3, тобто останньої модифікації, які мають спроможність вести боротьбу з балістичними ракетами, і які мають дальність до 160 кілометрів, хоча із анонсування характеристик цих комплексів показують, що ракети поки ще надані на дальність 80 кілометрів, і тому ці комплекси в цьому сенсі не ті, які ми очікували, дальньої дії, а комплекси все ж середньої дії. У наші комплекси С-300 радянські застаріли, П мають дальність і С-301 сухопутних військ мають дальність 75 кілометрів. Але, можливо, буде пізніше час для того, щоб проанонсувати, яким чином треба захищати регіональні наші об'єкти, критичні міста, такі як Харків, які ми любимо, які ми поважаємо, які мають свою специфіку, які себе проявив з самого початку війни, по поточний час, і вони були корисні. Тому на початок війни співвідношення по кількості військовослужбовців, на які дехто опирався, аргументуючи те, що війни найближчий час не буде, що противник 170-180 тисяч навколо України, рік уже проводив свої навчання, і це дуже важливо, цілий рік вони готувалися до цього, а наших військ, там, по різним оцінкам, 250 тисяч і таких співвідношень не проводиться, але це були невірні оцінки, тому що важливо оцінювати воєнний потенціал, і не враховувалось воєнний потенціал такого виду Збройних сил Російської Федерації, як повітряно-космічні сили, до якої входять ракетні комплекси,
комплекси протиповітряної оборони, комплекси протиракетні і комплекси головне нанесення ударів, тобто такі, як землі-землі «Іскандер-М», калібр повітряного базування, відомі у нас по Україні, на жаль, за цей час нанесення відповідних ударів ракетами Х-101, Х-555, значить, ракети, які використовує тактична авіація. Тобто, з урахуванням потенціалу і можливості цього виду Збройних сил, оцінки приводили до того, що їх потенціал цього угрупування, незважаючи на кількість всього на 170 військовослужбовців, тисяч різних радів, частин радіввійськ, які заходили, він втричі перевищував потенціал Збройних сил України. І тому я хотів би звернути увагу, що в такій справі, як війна, як підготовка до війни, неможливо скатуватися до дилетантських підходів. Треба опиратися на фаховий професійний аналіз і професійні дії, які повинні бути, мати місце в протистоянні такому потужному противнику. І потім завдяки, значить, сама віддачі дії наших різних сил самооборони, всіх структур, яка туди входить в першу чергу Збройних сил України, великими зусиллями вдалося зупинити і фактично знищити проведення бліцкригу на півночі нашої країни, з одного боку. А з іншого боку, незважаючи на те, що десь по різним оцінкам до третини цього потенціалу противника зменшується, завдяки нашим союзникам наш потенціал зростає, але все рівно операції, які проводилися восени, влітку, в кінці восени, на фоні другого етапу стратегічної оборони операції на сході і на півдні нашої країни, противник мав перевагу, але незважаючи на це, нашими силами оборони успішно проведено на рівні оперативному контрнаступальна операція Харківська, яка відома від міста, в якому ми знаходимося, честь і хвала, як кажуть, і Херсонська. Тобто питання, як завжди, в професіоналізмі і в мотивації. В першу чергу мотивації, яка є у нас, у наших військових, і професіоналізм, яку проявили, все ж незважаючи на недоліки, які ми тоді говорили, і зараз нагадав Сергій Павлович, мали місце в діях наших силових структур. Так, і я думаю, з цього почутого, що можна зробити висновок про певну недолугість, інфантилізм, нехтування безпекою, яке було попереднє десятиліття. І я б хотів сказати про те, що треба змінювати нам нашу свідомість. Ну, я маю на увазі свідомість всіх прошарків, від еліти, політиків і до звичайних громадян. Я це називаю новою філософією національної безпеки. Не тому, що у нас була раніше ця філософія, її не було. Але нові часи вони вимагають, і під час війни це про це вже запущено. Я розглядаю нашу Україну і нашу націю як ще таку дитинку. Знаєте, ми ж народилися в період відлиги, в період закінчення холодної війни, коли всі роззброювалися, коли здавалося, що вже не буде цих війн ніколи. Все буде добре. І майбутнє наше гарантоване. І росіяни вже нібито інші, так? Нібито. Так, там були демократи в 90-ті роки. Я б так би порівняв нас з тою дитиною, яка думає, що всі дорослі є гарні люди. Ну, є такий період в дитинстві, так? Вона просто довіряє всім дорослим. Вона звикла довіряти батькам і довіряє всім дорослим. А це було не так. У нас такий слабкуватий є менталітет, от така приказка, якось воно буде. Бо ще ніколи не було так, щоб ніколи ніяк не було. Це, я бачу, момент відпруження і розслабленості ментальної. І подивіться, що у нас було в довоєнні роки, під час навіть вже гібридної війни. Були у нас такі дискусії гострі з приводу національної безпеки. От чи треба мати нам
ракетний щит, чи не треба, так? Про що була дискусія? Тарифи Майдан. Ох, було багато, так? Людей збирали, водили по Києву. А я не пам'ятаю, щоб наші еліти, палка відстоювали безпекові якісь ідеї. Такого практично не було. І ми ж задурно віддали свого часу ядерну зброю. Ми відразу на порядок понизили нашу безпеку національну. Відразу. І замість цього ми нічого не отримали. Зараз вже навіть Кучма, Клінтон сказав, що я маю якусь провину перед українцями, тому що я наполягав. І Кучма каже, ми не поторгувалися. Треба було до останнього торгуватися. Там віддати стратегічну, а чіплятися за тактичну до останнього. От поки ви нам не дасте зелене світло в НАТО, так? Не демаркуєте кордони наші, не вирішимо питання з Кримом і з флотом, ми не віддамо останній наш заряд. А тактичну забрали в першу чергу. А тактично, так. Да. А стратегічно це нонсенс. Тому що Росія розуміла, що стратегічна нам не до чого, вона націлена на Америку. Так. Це Клінтона проблема, так? А тактична – це проблема Росії. Це проблема нашої безпеки. Да. І вони, якимось з чорних ходів, там, я не знаю, давали чи вони хабаря чи ні, але вони задурно відібрали у нас ядерну зброю. Тобто, потрібно реально змінювати нашу свідомість, потрібно випромінювати якісь нові ідеї, безпекові, і так, щоб яка влада не прийшла. Я не знаю, за кого проголосує наш виборець наступного разу. За Притулу, за Шапіто, але щоб хтось, той, хто буде при владі, у нього в голові вже було, як кажуть, там інстальоване оці безпекові ідеї. Безпеці нашої держави. Після війни буду голосувати за фахівця з безпеки нашої держави. Це мій прогноз. Дай Боже. Я хочу сказати ще, перевести приклади, як ця безпекова свідомість може змінювати поведінку людей і які можуть бути наслідки. Так. Давайте, Сергій Павлович. Да, я просто боюсь, що зараз ви перейдете до нової теми, а я хотів би, так сказати, висловити думку з того, що ви зараз на чому зупинили. Менталітет нашого народу потрясаючи сильний. Я проти того, що кажуть, що от ми такі недолугі, ми такі сякі і так далі. Народ готувався до війни. Це я знаю по близьким людям, вони готувалися на рівні навіть без якогось втручання держави. Проводились заняття, проводились тренінги. Люди, які володіють військовим досвідом за своєю ініціативою, збирали тих, хто готовий був захищати Україну і так далі. Все це відбувалося, так. Да. Біда заключається в іншому. Інше в тому, що в нас нема достойної еліти. І Олександр зупинявся на ракетному щиті, але це якось осталось поза рамками. А який часовий проміжок усіх цих подій? Я вношу ясність. У 2007 році Генеральний штаб і конструкторське бюро «Південне» досягли спільного бачення на створення ракетного комплексу «Самсар». Причому дуже ініціативно з цього приводу виступав комплекс «Південний». Програма розраховувалась на 5 років, 5 етапів створення комплексу, кожен з цих етапів – 1 рік. Пройшов перший рік, 2007 рік, «Південне» запрошує, будь ласка, ескізний проєкт готовий, приїжджайте, дивіться. Певним чином Міністерство оборони тормозило таке рішення. В серпні 2008 року комісія під головуванням Ігоря Олександровича Романенка, я в цій комісії був заступником, один із трьох заступників, прийняла цей етап створення комплексу. Комісія склала акт, в якому рекомендувала прийняти. Не рекомендувала, а прийняла виконання цього етапу.
заступник міністра оборони профільний просто відмовився підписувати цей документ. Була зібрана нарада, сиділи представники Збройних сил, представники завода, представники Міністерства оборони. І Міністерство оборони зайняло одну позицію, Генеральний штаб і конструкторське бюро займали позицію іншу. Врешті-решт це просто не був підписаний документ. Була прохання, підпишіть, напишіть, затверджую, не затверджую, любе рішення. Заступник міністра оборони сказав, а я не підпишу, на цьому все. Президент Ющенко, прем'єр-міністр Тимошенко, голова Ради національної безпеки, не пам'ятаю, хто тоді був, на то ли з цієї, так сказати, команди, їх не можна звинуватити, що от, будь ласка, це Янукович, це Лебедєв, це інші. І з 2009 року по початку війни, 2014 рік, цей Сапсан стояв заморожений. Унікальніша розробка конструкторів наших, унікальніша розробка цього Юрмаша. Вона приходить, вона по своїм характеристикам краще, ніж Сапсан, і краще, ніж Іскандер, і краще, ніж люба ракета на той час, яка була створена. І китайська комплекса краще. Да, то тут нельзя зловити. І от перемога, переконувала перемога «Слуги народу», партії ще тоді такої не було, а вона перемогла. Переконувала, ну, формально, фактично не було. Переконувала перемога президента, ізбраного президента Зеленського, 74%. Це якраз і реакція нашого мудрого народу на ту так звану еліту, яка всім нас зачертіла. Проходить один Майдан. Передвинули, вибачте, як кажуть, корито від одної групи людей до інших. Проходить інший Майдан, нічого не зміниться ні з точки зору корупції, ні інше. І народ шукає виходу, народ наш розумний, народ розуміє, і народ знайде цю еліту, цих людей, які поведуть, так сказати, зроблять ті перетворення, яких так довго очікує народ. От я хотів прореагувати на те, що ми не повинні списувати до нашої ментальності. Ментальність у нас та, яка як потрібна. Оці допущення якісь прорахунки, які були перед початком агресії, ну я не знаю, масовим героїзмом народ виправив. Коли я кажу народ, це не значить, що рядовий солдат. В цьому приймали участь і генерали високого рівня. І керівники високого рівня, які включились в роботу на той період, і цивільні, і військові. Окремо, знаходячись на землі Харківщини, хочу сказати, що я преклоняюсь перед героїзмом наших повітряних сил. Це масовий героїзм, який змогли, уступаючи по якості техніки, кількості машин, зупинити противника, скинути його з неба і захистити небо на території України. Практично авіація не може зараз виконувати ці завдання. Ігор Олександрович казав, що величезний потенціал повітряно-космічних сил Російської Федерації. Це дійсно так. Але цей потенціал на початковому етапі був викреслений діями наших протиповітряних сил. Вибачте. Сергій Валерійович, я тут не зовсім з вами погоджуюся. Я вірю в наш наряд, в його силу, і ми це бачимо. Але свідомість треба змінювати. У нас легковажили війною, навіть коли вже була ця АТО АГОС, люди в внутрішніх районах, регіонах України жили мирним життям і мало думали про таку можливість, яка трапилася. От ми проводили, до речі, влітку дослідження масове серед харків'ян, які виїхали з міста і які залишилися. І ми от знайшли 4 групи людей з точки зору їх підготовки до війни. Чи переймалися вони такою можливістю, чи ні. А я ще запропонував такий індекс тривожної валізи. Чи людина зібрала до війни тривожну валізу, чи ні? І от 4 групи, так би мовити, з безпекової свідомості, дуже різний цей індекс в кожній групі. В першій групі, які зовсім не думали про війну, повністю були виключені
І то там 5% зібрали оцю валізу. Щось чули, але не приймалися тривожними думками, там 18%. Найбільша категорія от харків'ян, які були поінформовані, тобто слідкували за подіями, знали, що насувається така небезпека, але вони не вважали сценарій війни реалістичним. Таких людей взагалі 54%, це основна категорія, і там 37% зібрали валізу. Але була ще одна категорія з найбільш розвиненою оцією безпековою свідомістю. Це люди, які не вірили там телевізору, вважали сценарій війни реалістичним, їх 18%. Ну, це значима частка, хоча це не більшість, 18%. А там зібрали 70% серед них валізу, 70%. А десь 4% вони виїхали з Харкова ще до початку Великої війни. У них були діти, у них була інформація, вони були тривожні, тобто такі з алармійською свідомістю, от вони виїхали. Я думаю, що комунікація з цивільним населенням взагалі була провальною. Що чули наші люди? Вони чули однакові тези і меседжі з Москви і з Києва. В Москві казали, ні, ми ніколи не почнемо війну. Ну, щоб ми ж ніколи ні на кого не нападали. Ну, Путін, Лукашенко. Вони всі казали, чиновники їх високопоставлені. Ну, це звичайна річ. Це, так би мовити, обман. Психологічна операція. Операція, обман – це шлях війни, як казав Сунзу. Так? Це агресор, він дурить, хоче надурити. Але ж ми з Києва чули ці ж тези, що нічого такого не буде, все буде добре. Значить, на шашлики поїдемо, і такі, а ми ще й притягнемо до відповідальності панікерів, тих, хто панікував. Це дивна ситуація. Тобто, так що мені треба. Вплив еліти на суспільство. Еліта – це частина народу. Знаєте, народ обирає, ми демократична країна. Це обранці народу, це частина народу з всіми плюсами і мінусами. От я як приклад ще хочу навести такого американського героя, як Рік Рескорова, якщо чув хтось про нього. Це герой, який став таким 11 вересня 2001 року. Це полковник відставний, який очолював відділ безпеки, службу безпеки в потужному банку, який був розташований на 44-му поверсі Південної башти Всесвітнього торгового центру. Ця людина пройшла В'єтнам і інші кризові точки, і він реально думав про те, що може настати оцей час ще. І він забордував персонал різними тренуваннями. Як виходити з вежі, як це правильно робити, що не треба користуватися ліфтами, тому що він військовий. Він сприймав цю можливість як реалістичну, терористичну атаку. Він тільки не знав, чи буде це з підвалу підрив, чи буде зверху. Да. І ось він вивів майже 3000 людей, там 2600 чимось людей, він вивів по сходинках. Вони залишилися практично всі живі, і навіть ті клієнти, там біля 300 людей були, як завжди, ще серед цих співробітників. А потім він піднявся, щоб виводити інших людей, і загинув. І він вважається героєм Америки. Бачите, людина з алармійською свідомістю. Він на своїй посаді, він був відповідальний за безпеку, він про це думав. І змушував інших рахуватися з його вимогами. Він тренував людей. От у нас такого Ріка Рісколи не було перед війною, який би українців змушував би думати про війну як реальність і робити потрібні речі. І тут я бачу два принципи, якими потрібно керуватися. Вони на поверхні для мене лежать. Перший принцип – це принцип пріоритета безпеки існування, тобто не економіка, як нас колись вчили, так?
не культура навіть, не розваги, а спочатку безпека. І це критерії для того, щоб вирішувати практичні якісь речі. Розподіл бюджету, так? Або чи це ворог наш чи ні? Чи безпечні для нас РПЦ чи ні? Це загроза чи ні? Якщо загроза, треба ліквідовувати. Не можна жити з цією загрозою всередині. А другий принцип, я його називаю принцип еквівалентності реагування. Ну, для мене він так працює. Якщо є фізична загроза, реальна, не фантазії, так? А от на кордоні, як було у нас, починаючи з 21-го року, з весни, потім осінь, вони вже стоять, розгортаються. Потрібно не дискутувати, буде чи не буде. Ні, дискутувати можна. Ми в вільній країні, там у Савіка Шустера, можна подискутувати. Але ті, хто відповідальні, потрібно діяти симетрично або асиметрично, але еквівалентно. Щоб ми розуміли, що ми купуємо цю загрозу. І тоді для агресора не буде вікна можливостей. Якщо б ми все робили як належить, так? Якщо б ми оголосили воєнний стан, би розкладали зброю теробороні, розгортання зробили, да, закликали б війська в першу чергу, тому що ми вступили з Штатами мирного часу, так? Ну, нельзя сказать мирного часу, но таке є поняття, як тимчасовий некомплект, поточний некомплект. Вони існують, вони в загрозливий період поповнюються до 100%. Тобто не було зроблено, і тому Путін йшов, він думав, що це як ніж в масло пройде, так? Тому цей СОБР їхав. І в Харків, до речі, є ж кінохроника, як в Харків в житлові квартали в'їхали оці, значить, для зеків, ну як вони називаються, кунхи чи автозаки, да? Да, вони там петляли, вони заблудилися, петляли між висотками. Так? Вони заїхали як перший ешелон в Харків. Ну, їм там дали прикурити, потім знайшли дійсно, що знайшли, кійки, щити знайшли, вони з ними їхали в Харків в першому ешелоні. Отже, я думаю, що нам потрібно думати про все і про філософію безпеки, і про практичні речі, наприклад, якою маємо бачити нову армію. Ну, точніше, вона у нас є, але я думаю, що це, значить, не закінчена зараз стадія, так? Формування нашої армії от на майбутнє. Яка має бути армія? Хто має служити? Чи має бути загальний військовий обов'язок і всі чоловіки проходити військову підготовку? Можливо, як в Ізраїлі, і жінки? Як ви бачите, Ігор Насадович? Два слова буквально. Я вважаю, дуже думка цікава от ваша, я її підтримую. В грудні місяці 21-го року, тих сюжетах, які ми не побачили, на жаль, ми казали саме про те, що стратегічне розгортання, вчасно проведене, не тільки дасть можливість відбити агресію, а дасть можливість запобігти агресії. І я вас підтримую в тому, що якщо були всі ці заходи виконані, то агресія противника не розпочалась би. Плани готувалися на зовсім інший сценарій. І ці плани, вони не готувалися буквально напередодні вторгнення, вони завчасно готували. А оці заходи створювали умови для того, щоб запобігти агресії як таковій. І два слова висновок, що це була спеціальна операція, я роблю не тільки по наведеному фрагменту, який ми демонстрували, карта і розрахунок марша, захоплені під Києвом. Я навожу накидання із відкритих буквально джерел. Кемеровський СОБР знайшов територію Білорусі. Командир СОБР знищений. Щонайменше 42 особи, це я підкреслюю, по відкритим джерелам, знищено. Кузбасський СОБР в бої за Бучу, Кемеровський СОБР в бої за Гостомель, Владимирський СОБР в бої за Харків, знищене керівництво цього СОБРа. Тобто це не фрагмент на якомусь окремому напрямку, це задум, стратегічний задум цієї операції. Вона планувалась дійсно як спеціальна військова операція, і вона будувалась на гібридних принципах ведення війни.
я вважаю... Так, я знову повертаюся до питання. Яка про... Да. І Ігор Олександрович, він же був заступником начальника Генерального штабу, 2006-й, до речі, так? 6-го по 10-й. Так, ну у вас є уявлення про такі речі, так? Та якщо б я не був заступником начальника Генштабу, у мене все рівно на це є свій погляд. Я відстоюю ці інтереси в інформаційній діяльності і будь-якій. А вона полягає в тому, що більше року війни, у нас вже третій місяць другого року, я хотів би звернути увагу, іде, він навчив не тільки, маю надію, воєнно-політичне керівництво нашої держави, сил оборони, суспільства. Суспільство у нас більш розвинуте на поточний час, ніж державні структури. Тобто їх 30 років більше вже. Але суспільство попереду, і це є якби гарантія, на мій погляд, того, що ми будемо і далі розвиватися в прогресивному, демократичному, в чомусь прагматичному напрямку, в тому числі і що стосується безпеки, яка актуальна під час війни зараз і на майбутнє. Можливо, не про майбутнє, а про безпеці декілька слів теж ми будемо обговорювати. Але основне і головне – це Збройні Сили, Сили оборони України, тобто це ширше, ці всі силові структури, які виконують відповідне завдання безпекові. Значить, ми бачимо, які вони повинні бути зараз. Війна, як ніхто, вчить будь-кого, будь-які держави, будь-які військові структури – пред'являє свої вимоги для того, щоб як треба трансформуватися, розвиватися, ставати сучасний і ефективний. Ми діємо проти країни-агресора дуже ресурсної держави, великі збройні сили. І це вимушує нас, ми цього прагнемо і так, тому що розумні люди, розумний народ, але війна вимушує нас діяти саме так. Тобто, не в порівнянні меншими силами бути більш ефективними. А це завдяки чого? Завдяки того, що нам потрібно бути мобільними, нам потрібно бути логістично забезпеченими, нам і над всім озброєними сучасної військової техніки. Дякуємо нашим союзникам. І над всім цим повинна бути мотивація високого рівня. І щоб все це відбувалось, повинна бути міцна, потужна система розвідки і управління. Тобто те, на що ми зараз виходимо в нашій армії, це розвідувальні ударні комплекси. Потужні сучасні засоби розвідки виявляють повинні цілі ворога. І в поточному часі онлайн, як відбувається дуже багато якої діяльності в нашій країні, це і освіта, і ну, будь-яку ми перейшли, ми цьому вчимося, і багато в чому навчилися, а у військових це повинно бути в першу чергу. Тобто, якщо тільки виявляються ці цілі, треба передавати інформаційно на засоби ураження, яких у нас менше, ніж у ворога, але за рахунок швидкості передачі, за рахунок точності нанесення ударів, ми проявляємо себе як більш ефективні. Ми на півночі нашої країни, мобільність, про яку я говорив, були мобільні і організовували мобільну оборону. Багато в чому завдяки цього ми досягли успіху. Там є деякі інші складові, але це суттєво. Ми зараз ведемо важкі бої в ході проведення стратегічної оборонної операції етапу на сході нашої країни. І це є предтеча перед контрнаступальними операціями, які ми очікуємо. Але для того, щоб їх проводити, ну, зрозуміло, що треба формувати стратегічні резерви, це техніка, і на цю техніку сучасну, яка заходить, уже повинні прибувати підготовлені обслуги для того, щоб її зразу фактично задіяти в майбутніх діях. І тому ми повинні стратегічні оборонні операції на Сході виконати завдання зупинити просування ворога, він не досяг не стратегічних дій,
переваги не оперативних, але на тактичному рівні там попросувались, де вони могли. Наступне завдання, тобто зупинити противника, знищити якомога більше живої сили і озброєння противника. По озброєнню дуже великі у них проблеми, невелику кількість вони відновлюють і постачають, а в основному знімають зберігання стару техніку і її відновлюють боєздатність і заводять. Ресурс людський у них великий, це треба знати, і це відчувають наші військові. Якщо спостерігають, які там бої, вони хвиля за хвилею знищують наші сили самооборони. Одні йде наступне і так далі. І за підсумкою цієї стратегічної оборонної операції перевести до противника, до оборони, і це десь протягом, на мій погляд, місяця провести всі ці дії і після цього проводити контрнаступальні дії, на які ми покладаємо високі надії. Так от, я хочу сказати, що вже зараз у нас формуються війною самою вимоги до нашої майбутньої армії. І вже видно, що поруч з такою країною, якою є російська країна-агресора, країна, яка майже терористична, Європа визнала як спонсор тероризму цю країну, ми бачимо, що чоловічі громадяни нашої країни в майбутньому безумовно повинні бути мати первинну підготовку військову, всі вони повинні обліковувати, пройти медкомісії і так далі. Тобто, що зараз виходиться, хтось там виловлює і так далі, це повинна бути системна робота, заздалегідь. І тому, якщо треба проводити ротацію зараз якихось бригад, які там в Бахмуті дуже важко, то повинні заходити нові, тому що є резерви, є відповідний рівень проведеної мобілізації, це відбувається. Жіноче населення, так, ми повинні позитивно використовувати з ізраїльської, швейцарської системи, американської, тому що деякі країни постійно воюють, деякі швейцарці завдяки цього взагалі не воюють, це теж важливий для нас приклад. Жіноче населення, те, що стосується військової спеціальності, вони теж повинні бути обліковані. І армія частина добровольча, але все інше населення готова.